ефірі інформаційна програма «Вчасно». Ми готові розповісти про головні події краю на цю годину. В студії для вас працюють Діна Михайлик та Наталія Болеца. Доброго дня! Драматичне знецінення гривні виявилось вигідним для іноземців. До прикордонного Ужгорода із сусідньої Словаччини щодня приїжджають туристи на спеціальні шопінг-тури. Найбільшим попитом серед словаків користується одяг, продукти харчування і особливо українські цукерки. Місцеві продавці не нарікають, навпаки, завдяки іноземцям мають роботу, бо купівельна спроможність самих українців надзвичайно впала. Ці дві жінки із сусіднього словацького містечка сьогодні надзвичайно щасливі. Чим дешевша гривня, тим більше речей можуть купити на ринку в Ужгороді. Купити цукерки дуже вигідно, а ще посуд, наприклад, і горілка. Вона тут взагалі дуже дешева. І тепер виходить, що я купила її лише за 2 євро. Це неймовірно. Я собі купила шкіряні чоботи і ще усілякі цукерки. А головне, що це для нас ціла пригода. Пан Мілан – водій рейсового автобуса, возить людей до Ужгорода щотижня. Знецінення гривні приваблює усе більше шопінг-туристів із Словаччини. Ужгород дуже близько до нас. Приїжджаємо сюди один раз на тиждень. Для мене, як для водія, дуже вигідно купляти тут бензин, солярку. Не може натішитись своїми закупами пенсіонер пан Імрих. На свою пенсію у 400 євро в Ужгороді себе відчуває майже багатієм. Якістю українських продуктів дуже задоволений. Купляє в Україні навіть ліки. Ось це чорнослив. Дуже смачний. А це спеціальна лікарська олія із рослин. У нас такого взагалі не купиш. Та й дорого. Але усе дешево. Курс для нас надзвичайно вигідний. Сподіваюсь, ціни у вас не піднімуть. Найбільше туристів із Словаччини – біля українських цукерок. Додому везуть кілограми шоколаду. Я їв і швейцарський шоколад, але мушу сказати, що український кращий. Я задоволений. Туристам із Словаччини радіють продавці. У час, коли українці економлять на усьому, словаки купляють усе. Вони зараз мільйонери, вони на все купляють. Якщо б не вони, щоб ми продавали. Наші люди бідні, наші гроші не мають. По мілочам, ну все. Хліб наш дешевий вони люблять, особливо з таких сортів чорних. Все люблять. Нашої швидко доброє. Української все доброє. Наразі покупців із Словаччини лише більше, адже українська гривня продовжує падіння. Відстояти права українців. В професійній спілці Закарпаття закликали уряд не впроваджувати режим жорсткої економії за рахунок соціальної сфери. Замороження зарплати пенсій, відміна усіх надбавок, запровадження платної медицини – це чекає українців, якщо пропозицію Кабміну таки прийме Верховна Рада. Крім того, профспілки запевняють, на них тиснуть можновладці, адже хочуть забрати усі профспілкові оздоровниці у державну власність. Якщо до професійних спілок не прислухаються, обіцяють страйкувати. Деталі розповість Роман Сов'як. Зекономити на соціальній сфері планують українські політики. В першу чергу це стосуватиметься освітян та медиків. Зняти усі надбавки, заморозити зарплати на теперішньому рівні та позбавити студентів стипендій. Такі плани в українського уряду. Таким розвитком подій вкрай обурена Федерація профспілок України та й закарпатські профспілки, зокрема. Я не можу зрозуміти, чому сьогодні забрати зарплату вчителя і розглядати десь в перспективі в бюджеті. Ми зібралися для того, щоб поговорити, які підходи будуть до бюджету, щоб забрати в студентів стипендію, коли в офшорах ми сам десь уряд заявляв, що за 2 роки тільки 76 мільярдів доларів осіло на Кіпрі. Вони не економлять, вони нас грабують і далі нам хочуть втирати очі, що, вибачте, така скрутна ситуація, не можна все списувати на армію. Самі вони заявляли, що це не є повод не робити реформи. Наразі в Україні 7,5 мільйонів працюючого населення є членами профспілок. На Закарпатті таких кілька десятків тисяч. Голови найбільших об'єднань кажуть, окрім бажання влади урізати видатки на соціальну сферу, чиновники прагнуть відібрати і майно профспілок. Такі дії велися за часів Януковича, наголошують керівники профспілок. Проте продовжується і сьогодні. Естафету рейдерської сім'ї швидко підхопили замовники, бажаючи погріти руки на профспілковому майні. Прокурори знову потяглись до судів з позовами та скаргами. З'явилися нові незаконні рішення про нібито визнання за державою права власності
на об'єкти, законним власником яких протягом десятків років була і залишається профспілки, і які держава не вклала жодної копійки. Члени профспілок кажуть, найбільше можновладців цікавлять санаторії. Це ласий шматок, який потім можна продати, впевнені у профспілках. Як цікаві перспективні оздоровниці доводяться до руйнації і по мінімальній балансовій вартості їх потім продають, як то кажуть, за копійки. В державі казна пуста. А відтак зрозуміло, що маневр визнання профспілкового майна державним відразу приведе до тотального розпродажу кращих санаторіїв, кращих об'єктів, таких, в яких не потрібно вкладати багато коштів. Представники колективів закликали урядовців працювати відкрито і відмовитися від урізання соціальних виплат. Інакше погрожують страйком. Правда, профспілки ще не визначились із місцем і датою проведення мітингів. Від Миколая до Різдва підсумок роботи гуртків провели в обласному центрі науково-технічної творчості. Юні винахідники та творці підсумували роботу великою виставкою, де представили більше 400 робіт. Найяскравіші з них – це розробки вихованців гуртка «Технічне моделювання». Експозиція діятиме до 30 січня. Організатори запрошують всіх краян, адже це можливість знайти цікаве заняття і для своєї дитини. На виставці була і Неля Янчук. Центр науково-технічної творчості учнівської молоді діє в обласному центрі вже більше двох десятків років. Тут творити красу власними руками навчаються діти від 6 до 18 років. В центрі діють гуртки декоративно-вжиткового мистецтва, технічного дизайну, цифрового фото, оригамі. До початку новорічно-різдвяних свят тут вже за доброю традицією проводять виставку робіт учнів. Назва символічна – «Від Миколая до Різдва». Цього року тут представлено більше 400 робіт. Ну, деякі залишаються для оформлення класів. Потім готуємо сувеніри для воїнів, а то тепер у нас дуже багато відправлено листів і виробів. Потім для семінарів різних готуємо сувеніри. Разом із гуртками творчості тут діє гурток психології. Він допомагає педагогам відкривати творчі таланти дітей. Викладач психології дуже нам допомагає виявити талановитих дітей, тому що діти потім психологічно є підказки від психолога, рекомендації вже із керівником гуртків йдуть діалоги. До виставки учні готувалися відповідально, теми своїх робіт підбирали ретельно. В свої витвори діти вкладали не тільки час та вміння, але й душу. Я робила це дерево щастя. В нього є дуже цікава історія. Це дерево – це дерево щастя. Коріння – це дідусь і бабуся. Стебельце – це мама і тато. Листочки – це я, а плоди – це мої діти. Цієї виставки я робила кахлю, дерево щастя, будиночок-підсвічник і ялиночку. Мені найбільше сподобався будиночок-підсвічник. Він робиться не дуже важко. І він, власне, зроблений для того, щоб на Новий рік або на свято покласти в нього свічечку запалити. Поруч діє і виставка авіамоделювання. Учні розповідають, на виготовлення такого літака можна витратити близько року. Тобто півроку я працював над одним літаком. Я робив профілірувані літаки, парашути, дельтаплани і один великий, ну такий, як це мала резинка. Найкращі з робіт будуть відібрані журі та представлені на другому етапі виставки «Знай і люби свій край» вже в лютому 2015 року. Читачам насолода військовим поміч. У Ужгороді відбувся бібліоаукціон, учасники якого могли придбати книги для себе чи в подарунок на свято Миколая та водночас підтримати наших захисників. Так у Азі книголюбів представили 12 видань і всі пішли з молотка. Організатори, а саме колектив обласної бібліотеки та закарпатські волонтери висловлюють вдячність ужгородцям, котрі, незважаючи на святкову лихоманку, знайшли час та кошти для участі в благодійній книжковій акції.
Читальний зал обласної бібліотеки заповнили охочі поторгуватися на книжковому аукціоні. Серед них Богдан сподівається побачити серед лотів книгу на політичну чи історичну тематику. Впевнений, видання, придбане в такий спосіб, займе особливе місце на його книжковій полиці. Мене ця ідея зацікавила, тому вирішив взяти участь, подивитися принаймні, що можу я для себе почерпнути цікавого з даного. Якщо я своїм вибором, придбаючи книжку, зможу допомогти захисникам нашої вітчизни, це я буду тільки радий, що я зможу хоч щось зробити корисне для нашої держави. Благодійний бібліоаукціон працівники обласної книгозбірні проводять уже вдруге. Попередній, організований до Всеукраїнського дня бібліотек, видався доволі успішним. Ну, побачили, що це, мабуть, може бути цікаво. З одного боку, це інформація, розвага, а з іншого боку, користь для тих, хто зараз там, в окопах. Тому що ми і тоді зібрали 4 з чимось тисячі гривень, і зараз, якщо буде все добре, то ми теж зберемо якісь кошти на це. От. А крім того, бібліоаукціон, ну, цього разу це трошки рідкісних книг, трошки книг, які не дійшли до Закарпаття, виданих у Львові. Всього 12 лотів. Частину з них спеціально для аукціону принесли самі читачі. Ще кілька видань надало одне з популярних львівських видавництв, що вже не вперше співпрацює з закарпатськими благодійниками. Організація «Культурний простір» вирішила долучитися до такої гарної події. Завдяки Юрію Ніколишину, який нам надав книжки на реалізацію. Ми їх надавали волонтерам на театральній площі, аби вони продавалися. І також ми надавали волонтерам АТО. І тому вилучені кошти ми хочемо додати до книжкового Миколая, який за ініціативи обласної бібліотеки, долучитися до них і передати їм кошти, які ми вилучили з продажу реалізованих книг. Так, за наслідками бібліоаукціону, вдалося виторгувати 1200 гривень. Ще стільки ж надала громадська організація «Культурний простір», а пожертви читачів у волонтерській скринці склали 600 гривень. Загальну суму – 3 тисячі гривень – ініціатори акції передадуть у волонтерський пункт. Працівники бібліотеки радіють, що завдяки їхнім читачам книга може не лише розвивати, а й рятувати. Завершилася акція «Напиши листа Діду Морозу». Більше тисячі листів до Святого Миколая та Діда Мороза цьогоріч написали малі українці. Сьогодні вранці закарпатський помічник-чудотворця відправив їх на Північний полюс, де вони будуть прочитані лапландським сантою. Як зазначив помічник, цього року листів було трохи менше, ніж минулого, але чимало їх прийшло із окупованих територій та Криму. Серед основних побажань подарунків майже у всіх українських дітей цьогоріч спільне – мир для країни. Такі різні малюнки відправляємо. Як завжди, прийшло у нас із сусідніх країн, з Росії, прийшли з Білорусі письма, прийшли з Угорщини, Словакії. Тобто у нас така інтернаціональна, скажімо так, збірна листів. І навіть із-за кордону присилають, да, ну, найближчі тут міста, які знаходяться біля нас. Сьогодні ці листи будуть відправлені в резиденції Санту-Клауса, це наш старший брат. Старший братик, у якого є свої ельфи, і вони розбирають кожне письмо, і потім до Нового року, я думаю, всі бажання будуть здійснені обов'язково для всіх хлопчиків і дівчат. Студія сучасного танцю «Бліц» розпочинає святкування свого 25-річчя двома потужними концертами. Провідний хореографічний колектив області ось уже чверть століття виховує юне покоління ужгородців на кращих зірцях сучасної хореографії та презентує наш край по всій Україні та за кордоном. Тільки за останній рік учасники колективу стали чемпіонами світу із сучасної хореографії у Хорватії, призерами чемпіонату України з хіп-хопу, створили 4
4 відеороботи на свої постановки. Організували в Ужгороді майстер-класи з хореографії від Антона Каби, Дениса Стульнікова та Євгена Карякіна. Півторагодинну програму ювілейних концертів, які цими вихідними відбудуться на сцені обласного муздрамтеатру, складуть номери із золотої колекції «Бліцу», а також спеціально створені для цієї визначної події. Окрім того, на гостей та колишніх учасників колективу, що їдуть на святкування з-за кордону, чекають приємні сюрпризи. К нам їдуть з Ізраїлю, к нам їдуть з Канади, к нам їдуть з Германії, з Австрії, ближайші Венгрія, Чехія, Словакія. Отовсюду, откуда розбросала судьба наших бывших танцорів, які хочуть опять встретиться в місті, посмотреть, що зараз представляє колектив, которому не столько віддали своєго времени. Вот. Ну і, звісно, дуже багато, я знаю, буде людей, які просто хочуть прийти на цей концерт. Наразі це вся інформація. Більше у вечірньому випуску о 19:00. Вдалого вам дня і на все добре.